Всім привіт! З вами я, Саша Малай, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт Хардкор. Хардкор, простий, хардкор. Сложно, тяжко. Бонусний сундук добавлю. Безконечний, ключ генерації. 6. Так. І це забираємо. Все. Це вже. І все. І почати. І починаємо, значить, все. Тепер всі можуть заходити. Пишіть улом летеркади Хардкор або Сарінго. Сарінго по-англійськи і англійськими буквами, або просто Хардкор русскими, українськими. Вони ті самі. Так. Хардкор. Не можна зараз мені скокнути і ударитись, бо не буду я получати. Бо я буду получати урон, а воно регенеруватись не буде. Іття! Ось що це за страшний звук. Кабана зараз зарив. Іди сюди. Кабана прям. Почекай. Почекайте секунду. Все, я тут, пробачте. І будемо далі грати. Головне в шахту піти. В шахті головне не ударитись, нічого. Або ні, це тупо. Я желізо вижу, але у мене дерева нема. О, желізо я пропустив. Значить, мені треба зараз дерева добути, поки ніч не стане. І трохи їди. Я маю трохи, але зараз ще корову зарубив корову. Мені стане цього. О, тросник. Може, потім я ще зроблю і торт. Поділюсь тільки з підписчиками. З сестрою, ні, вона нічого. Ратую, поділюсь. І... почекайте. Все, я тут. І... Ура! О, якраз то, що мені треба. О. Буду я видіти, яка година. Зараз день скоро, не скоро, там показує, коли ніч. І день коли. Ще далеко до ночі, як я виду. Фух, дякую тут, що на що зашити. Фух. А то це не добре. Якщо вам сподобається хардкор, то знімати його буду так, частенько. Все я по лайкам дивлюсь. Чим більше лайків і підписчиків, тим більше відео і емоцій. І тим більше хто любить просто Майнкрафт, всякі
всякі ігри по типу Майнкрафту або Roblox, то Roblox я теж знімаю деколи. Деколи можу зняти. Одне відео в мене там є. І одно вже грузиться. Ой, я забув показати. Ой, пробачте. Я забув. Напевно, я вже все. Тільки ще йде. Не біжи, все одно не біжиш від мене. Так, це сюди. Ніч вже поживіше буде. Дві кожи. Почекайте, може буду зараз мати 4. Ні, 4 і треба. Не 4, мені би побільше. Ай, жалко. Так. Ой, почекайте. Тут. І то, що я казав, що в мене сестра недобра, це правда. Сама гірша, можна сказати. Нервуюся і всяке таке. Все, напевно. Ой, не туди я прийшов. Значить, я зараз іду сюди. Сюди нема нічого. Сюди нема нічого. Ой, а я зовсім не тут був. По-моєму, туди треба піти. Головне, урон не получить. Так, де? Куди я зайшов? Що там шахта велика була? А, ні, то не шахта. Та шахта чи що? Біжимо до тої, провіримо. Ой, урка щось впала. І вмерла трохи. Зроблю, як всі роблять. Не усі. Ніхто так не робить. Але я так зроблю, бо мені так удобніше. Ставимо сюди це. Сюди. І робимо таку каку. Це зараз викопуємо. І багато не треба, але я накопаю. Все одно буде потрібне. Знімати я буду з тими, хто хоче знімати, і хто буде знімати, має багато часу вільного. Якщо в школу йде до другої, то нічого, бо я теж йду. І ще уроки маю робити, тож там нічого не буде, якщо до другої зайняті. І ще до 5-ї може. Якраз тоді і роблю відео. І ще все хватить. І тепер так. А вже починається ніч. Треба подальше доходити. Але перше ставимо факел. І копаю. Все. Так, хто, як сказати, хто хоче грати зо мною, скачуйте Omelet Arcade, знаходите сторінку, можете не підписуватись, але якщо підписатись, то зразу виходить на Omelet, але мені там підписчиків не треба. Головне, щоб на Ютубі було, але там теж підійде. Тож, все. Кстати, хто італійський, підписуйтесь на мого брата троюродного. Назар Парасюк називається. Тож, робіть.
то вже ніч вже, так? Та, майже ніч. Ну, я так, щоб не нападали на мене. Трохи тут прикрию досками. І тут ще 2 треба. Так. Так і так. Так. А, ні. Пропустіть. Ні. Надо. Все. Зараз. Робимо. Ой, мені стає. Треба накопати 6. І у мене буде 8. Після цих 8 мені треба зробити це. Сюди поставити це. Поставити угля і пожарити і не перше. Що перше їду? Ну, поставлю їду. Так живіше пожару. О. Так. І зараз поїмо. Там примерно 2 угля потратив. Значить, це рибу тут я ще маю. Показали, що желізо. Ну, я зараз всю їду, яку маю, пожарю, кроме цього, кроме бараболь. І все. Тож, але я це зроблю на паузі. Тож, чекайте в паузі. Почекайте. Ой. Що я сказав? Чекайте в паузі, все. І чим більше лайків, тим більше, тим живіше серії виходять. Намнюкну лайк. Все, пауза. Хто не вірить, подивіться, який зараз у мене тут, який зараз годинник, і який буде по тому. Все, желізо вже зроблено. 5 угля лишилось. Тож, плюсом я вам покажу, яка зараз уже година. Тут. Я вже пожарив і це, і це. Тепер остання курочка, яка вже пожарилась, і все, можна йти далі. Як на мене, як на мене, серія недовга, але все одно. Так, пішли в шахту і трохи подобували і зробили трохи чогось. Напевно, я на цьому буду кінчати. Це саме коротке відео, яке є. Хто не видів, дивіться, як зробити мебель. А, так, плюсом, не забув. Зараз я вам покажу одну гарну штуку, яку майже ніхто не видів. Ну, може і видів, але я не знаю. Хто це знає, той знає. То ні. Ну, хто не знав, той зараз буде знати. Бо я ж вам ту штуку покажу. Хто не вийде з телефона, пробачте, я забув про факт. Ну, і все. На цьому ми скінчили. І почекайте. Зараз буду. Все, значить, ми заходимо вже. Ні, це не треба. Заходимо туди, куди треба. І це реалістичний холодильник. Дивіться, його можна і відкривати, і відкривати. Коротше, у мене чогось не виходить.
Ой, спойлер. Все. Так. Їдь. Все. Для цього нам понадобиться. Значить, що це викидаємо. Для цього нам понадобиться забрати всі ресурси, які тут є. Значить, поламати тут блоки, поставити тут блоки, підручні якісь матеріали, які можуть допомогти. Ну, якісь підручні, так? Я поставлю дерево, так ніби хата буде нормально. Так, ставлю це. Сундук вагонетка. Ой, забув. Так, ну тепер треба засунути. Може з першого разу не получитись. І як на мене не вийшло. Почекайте, зроблю і... Ой. Не вийшло. Ну, якщо не вийде, то я все ставлю по 2. Якщо не вийде, можна переробити і попробувати ще раз. Коротше, треба матеріали, які вже не треба ставити туди. Так. Та знову, почекайте. То має получитись, бо в мене вийшло. Значить, попробуємо ще так. Треба так. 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 Ой, побачите. Все. Тут закриваю. Ой. І по тому тобі, ой, не тобі, а вам треба повторити. Що так сталося? Повторити цю систему. Якщо не вийде, як я вам казав, перероблювати. У мене там було все без проблем. Тут з проблемами. Ну, хто не любить таке, то пробачте. Максимум такий. Є ще багато варіантів, але їх не можна відкривати. Я такі не роблю. Я роблю мебель таку, яка насправді потрібна. І люди таку шукають. Ну, тут чогось краще вийшло, сіре, або навіть так видно їх краще. Тож, оце що? Що це за... забуєш струм тут ще. Балак про це. Коротше. На цьому ми будемо, напевно, вже кінчати. І поїдемо на рейсах. Їдемо. Та прямо поїхали. Все, коротше. Ні. Коротше. Ставте. Та блін! Що це таке? Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені це дуже важливо. Якщо ви почнете робити YouTube, то для вас це теж дуже стане важливо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім па-па-па-па! Юху! Почекайте. І всім па-па! Доброго вечора, ранку, дня. Всім па-па.